Наталя Мазур. Понад 20 років є майстринею Народного творчого об'єднання «Прибужжя», учасниця обласного проєкту «Нові імена Миколаївщини», а також всеукраїнських та обласних фестивалей, оглядів і виставок. Захоплюється живописом, створенням традиційних ляльок-мотанок, вишивкою та особливо полюбляє займатися ткацтвом. Життєва позиція – гарних і талановитих людей навколо набагато більше. Мріє створити свою власну дитячу студію. Валентина Кривцова – керівниця обласного народного творчого об'єднання «Прибужжя», авторка обласних проєктів «Нові імена Миколаївщини», «Єдина родина», «Диптих арт», «Майстри барвистої палітри». Життєва позиція – потрібно обов'язково мислити позитивно. І тоді все буде гаразд. Доброго ранку! Сьогодні говоримо про виставковий цикл «Нові імена Миколаївщини». В цьому році йому виконується вже 10 років. Це вже солідна дата, ювілей. Чим буде відрізнятися, можливо, цього року взагалі? Чи все ж таки зберегли традиційно от всі 10 років поступово, просто трішки покращуючи? Ну, хочу наголосити на тому, що дійсно це не просто 10 років, адже проєкту є чим пишатися, адже за цей період ми охопили усю Миколаївщину. Це понад 50 майстер-класів і творчих зустріч було проведено. Це 40 персональних виставок, які майстри презентували вперше. Це нові роботи, а взагалі, скажімо, більше 2,5 тисяч експонатів виставкових. І хочемо зібрати в цьому році на заключну виставку усіх учасників цього 10-річного проєкту. І хочеться показати наші здобутки. Це і відеоряд ми підготували. Тобто буде 50 майстрів одразу? 40. 10 учасників 4-го виставкового циклу зроблять цікаву експозицію, презентують свої нові роботи, інші підтримують наших випускників. І хочеться наголосити на тому, що вже, ну скажімо так, коли ми дійшли до 10-річного ювілею, ми можемо сказати, що наші майстри стають більш універсальними, адже вони поєднують, скажімо так, міксують і традиційні види мистецтва, і сучасні види мистецтва. І це дуже виходить оригінально і гармонійно. Ну, зокрема, навіть на таких виставках можна захопитися мистецтвом того чи іншого майстра, так, і спробувати щось новеньке для себе. От, пані Наталю, зокрема, для вас цей виставковий цикл, що він є? Що, можливо, новенького побачили? Чим захотілося ще, з чим познайомитися? Цей виставковий цикл для мене має дуже надзвичайно велику роль в моєму житті, в моїй творчості, тому що в мене в цьому проєкті відбулася перша моя авторська виставка, на якій я представила гобелени. А на цій виставці, яка відбудеться завтра, відкриття якої відбудеться завтра, я представлю не лише гобелени, а ще й трішечки живописом, яким я не так давно почала займатися. Мої роботи будуть представлені не тільки в традиційних формах, так, гобелена або ткацтва, яке притаманно нашому регіону, а ще я намагалася створити ткані інсталяції. Тобто це форма об'ємна, але ну, от представлена, да, так, один із експонатів нашої виставки. Одразу після нашого ранкового ефіру поїде, да, до музею. Зразу зі студії, зразу в музей на виставку. І вони також ткані. Тобто буде дуже цікаво, тому що там міксується і метал, і лоскут, яким так само у нас ткали. Нетрадиційні техніки ткацтва також будуть представлені. Тобто повинно бути дуже цікаво, різноманітно, і може хтось надихнеться на свою творчість, може хтось спромагнеться так само щось створити, щось цікаве. Було б цікаво подивитися і представити як себе, так і подивитися на майстрів, які там також будуть представлені. У нас майстриня, яка займається одразу 5 видами, як мінімум, я вже нарахувала, так, творчості. А взагалі, скільки буде, що буде представлено на циклі? Тому що це ж...
Це дуже багато різноманітних видів. Ну, по-перше, все, що буде представлено, у нас зібралося в буклеті, який випустив обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи. І кожен майстер, кожен учасник виставкового циклу увійшов в цей буклет, і де зібралися усі види творчості, традиційні, сучасні. Кожен майстер саме останнього? Чи так. Взагалі? Обласний центр народної творчості випускає кожного року, кожного разу отакий буклет на кожну десятку учасників. Це зовсім новий буклет, ну, ви ніхто ще його не бачив, ви вже вперше бачимо. Його бачите. Тобто уся краса нашої Миколаївщини збирається саме в такому презентаційному буклеті, який потім розходиться по всій Україні і далеко за її межами. Там можна познайомитися з автором, з роботами. Так, про автора, уся інформація про автора, презентуються його роботи, яким видом мистецтва він займається, і все, що його цікає, життєва позиція цього автора, все можна знайти саме в наших буклетах. На виставці це включені будуть і різноманітні майстер-класи, зокрема. Ви також будете майстер-клас? Також я буду представляти інсталяцію, не скажу яку, для того, щоб був маленький сюрприз. Інсталяцію, як я її виконую, буду показувати, ну і трішечки розкривати якісь секрети майстерності. Але це все буде на виставці. Гобеленна тому, будь ласка, інсталяція. Гобеленна інсталяція, уточнення. Наталя, ми трошечки все ж таки розповімо, адже всі хоче доторкнутися до таємниць створення робіт, зможуть безкоштовно відвідати майстер-класи, які будуть працювати для глядачів на відкритті нашої виставки завтра. І це буде і гравіювання по склу, це буде гобеленове створення гобеленових інсталяцій, також інкаустика, що це таке, нехай приходять усі познайомляться. От, і все, що цікаво, сучасно і традиційне, адже ми знаємо, усі сучасні види мистецтва, вони походять все ж таки, свої витоки беруть з традиційних. Що з цього виходить? Як це можна зробити? Будь ласка, завітайте на нашу виставку. Давайте нагадаємо нашим глядачам, куди можна завітати. Власне, мені цікаво, чи потрібно на майстер-класи щось брати з собою для того, щоб спробувати? Ні, не потрібно. Потрібно тільки взяти своїх друзів, гарний настрій і бажання щось створити. Завтра, 14 листопада, о 12:00 в музеї імені Василя Верещагіна. Так. Ми запрошуємо усіх, будь ласка, завітайте до нас, підтримайте наших майстрів, адже це дуже хвилююча мить. І обласний центр народної творчості, обласне творче об'єднання Прибужжя запрошують усіх бажаючих, хто не байдужий до творчості, завітати о 12:00 в обласний художній музей імені Верещагіна. Скільки триватиме ви? Поки що обговорюється 2 тижні, але ви ж знаєте, наше творче об'єднання Прибужжя з нами не хочуть розставатися і тому завжди продовжують виставкові наші проекти. Мінімум 2 тижні є для того, щоб завітати, подивитися, якщо раптом не вийде завтра завітати, але все ж таки бажано це зробити якомога швидше, бо як то кажуть, хто знає, а до такого мистецтва варто доторкнутися. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії була Валентина Кривцова, авторка обласного проєкту «Нові імена Миколаївщина» та керівниця народно-творчого об'єднання «Прибужжя», та Наталя Мазур, учасниця обласного проєкту «Нові імена Миколаївщини» і майстриня народно-творчого об'єднання «Прибужжя». Дякую вам, що до нас завітали, подарували таку гарну атмосферу. Я переконана, що наші глядачі обов'язково долучаться як до виставки, так і взагалі. Ну, просто це корисно, приємно і піднімає гарний настрій. Дякую.